В мене проблема екології міста. По-перше, озеленення. Вирізають дуже багато дерев. І приватні підприємці, які розташовані підприємства на першому поверсі, вночі вирізають дерева, присипають зверху листям, щоб цього не було видно. Я зверталася в ЖКГ на вулицю Проскурівську 1. Сказали, що це треба, щоб ми нічого не можемо зробити, штрафувати не можемо. Дзвоніть в міліцію, щоб міліція прийшла і не дала їм зрубати. Ну, пробачте, вночі це треба караулити. Ну, за річку я зовсім мовчу. Це просто жах, річка. Річка плоска? Річка Південний Буг. Всередині річки качки ходять пішки, посередині річці. Люди теж викидають сміття, будівельні відходи в річку. Далі тротуари, роботи, які проведені труби на тротуарах, засипаються щебнем, і місяць цей щебень на дорозі, на тротуарі, асфальтом не покривається. Обіцяли сьогодні вирішити цю проблему, конкретно вулиця Толстого. Ну, те, що люди по-хамськи відносяться до міста, це теж велика проблема. Проблема те, що вигул собак, навіть де є таблички, пише, що штраф. Проблема нашої влади в тому, що, як казала, гроші в нас лежать на землі. Хоча б тих мінімальних кілька десятків гривень можна зібрати. Стільки за день собак вигулюють, що можна поповнити казну міста. Це тільки за одних собак. І одно, і друге, третє. Ну, відповідальність. Немає відповідальності держави, нема контролю. На словах гарно говоримо, гарно даємо інтерв'ю по телебаченню, по радіо, а відповідальності немає. Проблема велика з борщівником. Борщівник, його потрібно знищувати на самому початку, коли там листочок два. Але коли дзвоню в одну, другу, третю інстанцію, і дійшло до того, що я вже не знаю, кому я дзвонила, сказала, що вам потрібно зняти штани і по голому заду там дати борщівнику, і тоді ви поймете, що його потрібно знищувати. Особливо борщівник біля Палацу творчості. Діти, футбол, теніс, і там дітей повно, а борщівник такий, що скоро не буде видно вищого людського зросту. І це не рішається. Говориться, що немає грошей, але дочекаються, щоб він зацвів, пускають насіння, а тоді косять тільки. Та взяти косу, та яких грошей треба? Це не потрібно. Кожного року потрібно просто скосити на початку. От він вже скоро буде цвісти. Вони чекають, щоб він зацвів, відцвів, а тоді скошують. Ну просто як вред, шкоду спеціально. Хотілося б, щоб були якісь атракціони і... Ну, щоб тут було цікаво, тому що якби пусто, ну, багато місця, але пусто. Отак. А ви що б хотіли бачити на Майдані? Ну, мені б хотілося якесь бачити більше розваг для дітей, дитячих майданчиків і побільше рослин. Я б хотів би на якісь машинки там, щоб кататись. На якісь велики поставити, щоб на прокат взяв собі, покатався і віддав. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.